Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 25 лютого. Триває 367-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 6 ракетних та 5 авіаційних ударів, здійснив близько 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Постраждали населені пункти та мирне населення. Існує небезпека подальших російських ракетних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Наступальних угрупувань ворога не виявлено. Ворог обстріляв райони населених пунктів Стукалівки, Павлівки, Гиріне і Катеринівки Сумської області, а також Стариці, Вовчанська, Огірцевого та Бологівки Харківської області. У районах Ветеринарного та Рубіжного окупанти завдали авіаударів. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Масютівка, Невське, Білогорівка, Спірне, Федорівка, а також в районі Серебрянського лісництва. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів, зокрема Новомлинська, Дворічної, Гряниківки, Куп'янська, Кислівки, Діброви і Білогорівки та ще низки населених пунктів на Луганщині. Біля Гряниківки та Спірного зафіксовано ворожі авіаційні удари. На Бахмутському напрямку противник продовжує атакувати позиції наших військ, здійснив декілька безуспішних спроб біля населених пунктів Оріхово-Василівка, Берхівка, Іванівське та Північне Донецької області. Обстрілів зазнали райони 18 населених пунктів. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник вів наступальні дії в районах населених пунктів Авдіївка, Водяне, Первомайське, Мар'їнка, Новомихайлівка. Успіху не мав. Здійснив артилерійські обстріли низки населених пунктів, зокрема Авдіївки, Водяного, Мар'їнки, Новомихайлівки, Вугледара, Донецької області. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони 12 населених пунктів, зокрема Времівка, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Білогір'я Запорізької області, Марганець та Нікополь Дніпропетровської області. На Херсонському напрямку від артилерійського вогню російських окупаційних військ постраждали Новобереслав Херсонської області та місто Херсон. На тимчасово захоплених територіях Запорізької та Херсонської областей російські окупанти посилюють тиск на цивільне населення, проводять обшуки помешкань. Відомо, що у місті Василівка Запорізької області росіяни облаштували катівню, де утримують проукраїнсько налаштованих громадян. Усі підрозділи так званих силових структур Донецької області з 1 березня 2023 року переходять на функціонування за російським законодавством. У зв'язку з цим анонсовано звільнення військовослужбовців 1-го армійського корпусу, які досягнули граничних термінів перебування на військовій службі. Авіація Сил оборони за добу завдала 4 удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби вразили 2 райони зосередження живої сили противника, радіолокаційну станцію та станцію радіоелектронної боротьби. Вірте та підтримуйте Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!